Сьогодні в відео косметика від турецького бренду Pastel. Всім привіт, мене звати Ві, і сьогодні ми будемо тестувати, будемо з вами дивитись і робити макіяж. Мені дуже цікаво, бо цю косметику я ні разу не пробувала, тож з вами разом буду це робити вперше. Давайте розпакуємо бокс разом, тут багато цікавої косметики. Свій макіяж почну робити з сяючої сироватки зі скляним ефектом. В баночці сяє як перлина. Вона має зволожувати обличчя та підсвічувати його здоровим сяєвом. Дуже красиво сяє. Цю сироватку буду використовувати в якості бази під макіяж, щоб тональний крем красиво лягав. І я взагалі полюбляю більш сяюче обличчя, щоб воно було не заматоване, більш живе. Тому, я думаю, це буде класна штука саме для таких цілей. І розтираю як кремчик просто пальчиками. Ну, база по відчуттях дуже-дуже зволожуюча, дуже приємно відчувається на обличчі і також має приємний запах. І також мені подобається ефект, дівчата, обличчя дуже сяє. Зараз будемо наносити тональний крем і подивимось, як він буде виглядати зверху цієї сироватки. Другий етап нашого макіяжу – це тональна основа. Розпаковуємо тональний крем з вами разом, він матуючий і 401 відтіночок в мене. І спочатку хочу показати вам, як він виглядає на ручці. Колір дуже красивий і сам тональний має приємну текстуру. Наношу тон на обличчя, тон має бути матовим і за рахунок цієї сироватки він буде або сяючим, більш зволоженим, або натуральний фініш буде. Бо я вже казала, що я не зовсім полюбляю матові тональні крема на собі особисто, тому що вони такі більш щільні зазвичай. Зараз хочу подивитись цей, мені дуже подобається колір. Головне, щоб колір не окислювався, бо колір дійсно такий класний, нейтральний, він не уходить ні в жовтий, ні в рожевий. Саме такі кольори я полюбляю. Тушую вологим спонжиком. Тушую вологим спонжиком саме тому, що хочу, щоб покриття було більш лайтове, бо всі ми знаємо, що якщо тушувати пензликом, тон буде більш щільно лягати на шкіру. Дуже подобається відтінок, особисто коли тушується спонжиком. На шкірі виглядає також красиво, але так, дійсно, цей тон, він матовий. Я це бачу, але завдяки цієї сироватці він не супер матовий. Ось, також він добре вирівнює тон шкіри, він щільний, також перекриває всі почервоніння та прищики. Так що, якщо ти полюбляєш матові щільні тона, я знаю, що деякі дівчата полюбляють, мені писали, то цей тон саме для тебе. Не треба витрачати багато грошей на якийсь там Estée Lauder. Це прям дуже-дуже схоже по консистенції. Далі давайте з вами подивимось консилер. І також подивимось спочатку колір на ручці. В мене 101 відтінок порцелян. І перше, чому я радію, це те, що це світлий, правильний відтінок. Нанесу консилер у внутрішній куток. Куточок ока на зовнішній куточок ока, також на центр обличчя. Консилер ще наношу над бровою. Трішки тут додам, це буде як база. Трішки додам на носик, на крила носа. Особливо раджу додавати на крила носа, в кого почервоніння. Це дуже освіжає макіяж. Також під губою додаю. І також хочу зробити корекцію, в якості коректора зробити ось таку штуку. Це для ліфтинг-ефекту. Консилер також має красивий відтіночок, він світліший за тональний крем. Це дуже добре. Консилер не має бути з тональним кремом в одному відтінку. Тон трішечки темніший, консилер трішечки світліший. Ми висвітляємо центр обличчя. Тушується він добре. Він, я бачу, не матовий, він такий більш легенький, і я таке полюбляю. Але при цьому всьому він дуже класно маскує. Далі подивимось з вами рум'яна. Це рум'яна саме у відтіночку бронзера. І розпаковуємо знов разом. І це кремовий продукт з красивим відтінком. Показую на ручці. І на ручці текстура, мені здається, невагомою. Дуже цікаво, як цей бронзер буде виглядати на обличчі, бо на руці він мені здався таким більш легким. Але
Слухайте, на обличчя, коли я нанесла на пензлик, він прям взагалі такий більш яскравий і колір мені так більше подобається. Коли наносиш його вже на тональний крем, дуже класний бронзер, він легко тушується і виглядає дуже природньо, прям як натуральна засмага на обличчі. Так що це дуже вдалий колір рум'ян, який можна використовувати як і бронзер, так і робити корекцію обличчя. Також цей продукт можна використовувати як і тіні, виділяти складку повіки, також контурувати носик. Ну, дівчат, ну це дуже красиво. Мені прям цей продукт сподобався. Зараз ще будуть рум'яна, я думаю, що вони також будуть класні. Ну, ці рум'яна в відтінку бронзера прям супер. Далі подивимось рум'яна в мене в 42-му відтінку. Давайте знов ці рум'яни розпакуємо разом і подивимось, як вони виглядають всередині. А всередині неймовірної краси персиковий відтіночок. І по текстурі вони також невагомі, як і попередній відтінок бронзера. Так, наношу на обличчя рум'яна. Вау, це дуже красивий персиковий колір, це дуже легка тушовка. Я просто зробила тап-тап і все, просто все чудово тушується, також як і бронзер. Ну, в принципі, це ж однакові рум'яна, просто то відтіночку бронзера це вже такі персикові рум'яна. Відтінок неймовірно красивий, також можна на очі в якості тіней наносити. В мене для вас гарні новини. Тон не окислюється, консилер також, все світленький, як і було. І знаєте, навіть цей матовий тон, хоча я не полюбляю матові тональні крема, він чудовий. Він лягає на шкірі супер, він прям пори згладжує. І знаєте, шкіра прям виглядає дорого-дорого. Тож я раджу придивитись і до тону, і до консилеру, і до рум'ян, і до бронзеру. Поки що мені все прям подобається. Далі з вами дістаємо прозору матуючу пудру. І від пудри я очікую, щоб вона добре матувала обличчя. Набираю пудру на пензель. Вона прозора, має матувати, кольору не давати. І я таке полюбляю, тому що сама функція пудри – це зматувати обличчя. Тон ми додаємо консилером там десь замаскувати недоліки та тональним засобом. Пудрою ми тільки матуємо, фіксуємо макіяж. Пудра також виглядає чудово, навіть блюрить пори. Так що також мені поки що все подобається. Дістаю з коробочки палетку бронзер та хайлайтер. Розпаковуємо разом і мені хотілося б, щоб це був бронзер та хайлайтер у красивих правильних відтіночках і щоб хайлайтер красиво сяяв. І також важливо, щоб бронзер добре наносився і тушувався. Також кремові рум'яна у відтіночку бронзера закріплюю сухим бронзером. Також легко він тушується, також має дуже схожий колір, мені подобається. Але для дівчат, які прям взагалі світлі-світлі, такі прям руденькі відтінки не зовсім личать. Мені здається, вони прям такі прям помаранчеві здаються. Але я також не темненька, я така теж більш світленька, але є дівчата, які прям взагалі білі-білі. Ось тому обережніше з бронзерами. В мене немає тіней від бренду Pastel, тому я бронзером сухим промалюю складочку повіки і будуть вони в мене як такі коричневі тіні. Але це бронзер, тож цю палетку можна використовувати як і палетку тіней. Сюди бронзер і на середину ока хайлайтер, наприклад. Також сконтурую бронзером і носик. Цей хайлайтер на ручці мені здався таким більш делікатним. На обличчі він яскравіше наноситься. Але що мені не зовсім подобається, це те, що на ньому така підкладинка ніби срібляста. Я полюбляю більш прозору або бежеву, але не сіру. Тож, якщо нанести трішечки зовсім, можливо, буде і красиво. Але я так одраз нанесла забагато, тому що на руці він мені здавався такий більш лайтовий. Хайлайтер з палетки я вже спробувала, також хочу спробувати ще ось такий красивий хайлайтер в красивому пакуванні, також в ньому є дзеркальце, це дуже зручно, і на руці мені подобається, як він круто сяє. Давайте на іншу вилицю нанесемо інший хайлайтер, ось такий. Він мені на руці здався більш яскравим, тож мені буде цікаво, як він буде
виглядати також на обличчі. Також дуже зручно, що тут є дзеркальце, я це полюбляю і наношу. Так. Цей хайлайтер також яскравий, але мені він подобається трішки більше, тому що тут підкладинка така більш золотиста і бежева, а тут більш сірий іде. Тож цей хайлайтер мені сподобався більше, також наношу його пальчиком на повіко, дуже красиво виглядає, прям супер, красиво сяє, як якісь сяючі тіні. В принципі, мені личать більш теплі відтінки, тому для прохолодних дівчат ось цей хайлайтер, мені здається, буде пасувати більше. Але я зазвичай полюбляю бронзери, персикові рум'яна, все в теплих кольорах. Тому хайлайтер більш оцей золотий мені подобається більше, але і той непоганий, також красиво виглядає на шкірі. А зараз будемо з вами дивитись олівчик для брів. Давайте з вами скоріше його вже розпакуємо і подивимось на колір. У мене 11-й відтінок, який ідеально підійде блондинкам. Малюю брови олівчиком, ним дуже легко працювати, олівчик м'ягенький, але на моїх бровах це засвітлий колір. Він майже його і непомітно. Але на руці це такий прям дуже красивий відтіночок. Для блондинок буде красиво. Також в олівчика зручний накінечник і дуже красиво малює на початку брови окремі волоски. І тепер дістаю фіксуючий гель для брів у красивому ніжно-блакитному футлярі. Розпаковуємо і від гелю я очікую тільки те, щоб він добре фіксував брови. І фіксуємо всю цю красу гелем для брів. Для мене важливо, щоб він був стійким і добре тримав форму брів. Брови виглядають красиво, але з часом хочу подивитись, як буде триматись цей гель. Далі будемо дивитись туш для вій в такому веселому пакуванні. Розпаковуємо коробочку, дістаємо туш і давайте подивимось на щіточку. Силіконова щіточка, яка має розподіляти війки. І профарбовую війки тушю. Туш дуже красива. Одразу скажу, що дуже зручна щіточка, дуже класно профарбовує, не забрудняє повіко завдяки своїй формі, що вона така більш тоненька на кінечнику. Подлиншує віки, я вже бачу, і також круто їх розділяє. Можна зробити більш натуральний ефект, як я зробила тут, а можна зробити такий більш інтенсивний ефект, нашарувати туш і буде прям як накладні віки. І ось такі круті вії в мене вийшли, але об'єму не додалось, більш довжини. Далі дістаю олівці у красивих нюдових відтінках і давайте зробимо свотчі на руці. Перший колір 206, другий колір 200 і третій колір 201. Вирішила зробити губи олівчиком в 201 кольорі, тому що очі в нас більш спокійні. Губи хотілося б зробити акцент. Так, наносимо. Олівчик одразу легко малює, колір такий приємний, шоколадний. Мені прям взагалі вся косметика пастель поки що подобається, а вже залишилось в мене мало косметики пастель, тож я думаю, все їй сподобається. І мені цей колір нагадав, ніби це якісь губи, як у Bratz. Колір дійсно цікавий, дійсно красиво виглядає, легко також тушується пальчиком. Це не гелєвий олівчик, це звичайний з дерева, але він стійкий. Я прямо ось так пальчиком тру, він тільки трішечки підтушовується, але в нуль не сходить. Далі подивимось з вами тін для губ. Це взагалі мультифункціональна штука, тому що можна наносити і на губи, і на щічки, і на очі. На центр губ наношу тінт, який дуже-дуже стійкий і має красивий колір. Розтушовую пальчиком, щоб це була не пляма, а такий градієнт від такого червоного до коричневого. Також напишіть в коментарях, чи це нормально, що я хочу його з'їсти, бо він пахне таким, як малинове варення, і на губах прям дуже смачно. Це дуже красиво, це дуже стійко, бо я ось нанесла на ручку, бачите, я нічим не можу стерти цей колір, цей пігмент. Він таким тінтом залишається і вистачить, я думаю, на цілий день. Прям можна їсти і пити щось там, і не буде стиратись, дуже стійкий.
Хоч я не полюбляю, коли тінти виходять в такий рожевий колір, малиновий, але з цим олівчиком це виглядає красиво. І останнє, що залишилось в моєму боксику, це ось такий плампер для губ в такому яскравому кольорі, він прям неоновий. Має зручний аплікатор. І останнім етапом в нашому сьогоднішньому макіяжі буде плампер для губ. Дуже красивий відтінок, такий прям яскравий і дуже пахне класно ментолом і має збільшувати губи. Прям по вигляду він такий, як неоновий. Наношу. Дуже красиво блищить. Він по відчуттям як олійка. Ну подивіться, яка краса. Дуже соковиті губки виходять. Я прям буду користуватись цим комбо кожен день. Плампер трішки підпекає губи, але це приємне відчуття. Це не таке відчуття, як іноді нанесеш блиск, а губи прям відпадають. Це дуже приємне відчуття, покалує трішечки і губи дійсно збільшує. Дівчата, і ось такий макіяж косметикою пастель в мене вийшов. Мені здається, це дуже красиво виглядає, це дуже дорого виглядає. Це дуже якісна косметика, як на мене. Також мені буде дуже цікаво, чи пробувала ти щось з бренду пастель. Якщо пробувала, обов'язково напиши, що тобі сподобалось, а що не сподобалось. І також, якщо ти не пробувала косметику пастель, напиши, що б ти хотіла спробувати. А на цьому в мене все. Обов'язково підписуйся на мене, щоб не пропустити наступні відео, натискай на дзвіночок, залишай вподобайку і пиши коментарі, мені буде дуже приємно.